лежати на полиці. А що робити, якщо ми не затребувані? Буратіно взагалі стати не може. Лежить 2 роки, напевно. Ну а що? Всьому свій час. Значить, не популярна. А ти популярна? З якого ти мультфільму? Тебе взагалі ніхто не знає. Да всі вони виростають і нікого не цікавлять мультфільми. Хто б говорив? Я не тільки в мультфільмах був, але й в кіно знімався. Хлопці, ви чого? Ховайтесь, тут хтось є. Думай. Не треба ховатися, це ж я, Кіра. Точно, Кіра. Чого ти не вдома? Ти хоч магазин не зачинила? Не зачиняла, а не вдома, тому що нудно. Ага, знам ж, веселіше. Ну, не те, щоб... Хоча б не одна. Важі попрасувати треба до завтра. Якщо б ти б нас не віддавала, то і чисто тут не потрібно було. Мене дівчинка недавно одягла. Фу, ну різні люди. Чого? Можна подумати, від вас не смердить. Я смердів, коли мене в хімчистку здавали. Стоп, ви це чуєте? Тише! Так, а ви все ти, що лунає наш голос? Її? Логічно, ми ж розмовляємо. Та не логічно, як вона може нас чути? До речі, так! А я не знаю. Це як у фільмі бібліотекар. Або! Та яка різниця? Головне, що ми знайшли спільну мову. Ні, не знайшли, ти нас зовсім не розумієш і не хочеш розуміти. Що вже не так? Можна якось вибирати клієнтів. Але клієнтів не вибирають. А ти пробувала відмовити хоч одному? Ні. А навіщо? Ви приносите гроші. А я думала радість. Кому що? І часто ви так збираєтесь? По-різному. Взагалі раз в тиждень. А хочете погуляти? Погуляти? На вулиці? Там же холодно і люди будуть всі дивитись. Точно. Я не подумала. А чого ти така сумна останнім часом? Я не сумна. На роботі затримуюся. Для мене це не робота. Просто допомагаю батькам. І все ж таки. А що? З хлопцем розлучилася? Та з чого ви взяли? Точно розлучилася. Що? Кинув? Це я його кинула. Знаєш, ти можеш до нас приходити і усе розповідати. Аж надто ви допоможете. Принаймні легше стане. Ви краще про себе подумайте. Ось, дірка, зашити треба. Тобі розповісти про мої подорожі? Я теж був закоханий. І я. І у всіх в один момент щось пішло не так. Ховайтесь! Скажіть, а можна вас придбати костюм, а не брати в оренду? Знаєте, ні, костюми не продаються. Фу. А якщо я запропоную хорошу суму? Подумайте. Ви знаєте, ні, вам краще піти. Любов не продається. До побачення.